Найзахідніша область України є нашим надійним тилом у війні з Росією. За останній місяць область надала прихисток десяткам тисячам вимушених переселенців та приймала тонни гуманітарних вантажів, які в подальшому прямували до гарячих точок. Сьогодні про це поговорили на брифінгу ОВА та Укрінформу. Також серед важливих питань, які обговорювали на брифінгу, була економічна ситуація в області, безпекові аспекти, забезпечення умов перетину кордону та робота з гуманітарною допомогою. За словами голови ОВА, сьогодні Закарпатська область надає можливість перебувати в регіоні близько 380 тисячам переселенців. Ми маємо в кожній територіальній громаді місця, де мають можливість безплатно харчуватися, безкоштовно харчуватися наші громадяни. Ми працюємо вночі і вдень з міжнародними партнерами: Угорщина, Словаччина, Австрія, Румунія, Італія, і всім їм розказуємо і показуємо, яка біда відбувається на території України. Велика кількість людей, що виїхали за кордон, повертаються. Оскільки вони не можуть приїхати до рідних міст, в яких ведуться бойові дії, вони залишаються на Закарпатті. В цьому напрямку також працюють та забезпечують усіма необхідними умовами. Гуманітарна складова під контролем. Всі люди забезпечені місцем проживання та харчування. Це дає змогу зосередитись на питаннях внутрішньої економіки. На сьогодні важливо запустити внутрішню економіку, надати можливість підприємствам, які мають бажання евакуюватися на територію області, переїхати і тут уже функціонувати. І це дуже важливо. Це робочі місця. Ми запускаємо будівництво. У нас на сьогодні вже є такі, скажімо, близько 2000 квартир, які вже в стадії до будівництва вже закінчуються. І це вже найближчим часом наші громадяни вже отримують домівки. Ми працюємо з банківськими установами про те, щоб відбувалося відповідне кредитування. І сьогодні ми працюємо з IT-бізнесом, який на території області. Головне – їх захистити, надати їм можливість тут працювати. Це високоліквідний бізнес, і це для Закарпаття дуже добре, і дуже добре для тих громадян, які на сьогоднішній день тут перебувають. Ужгород щоденно приймає людей, проте наразі обласний центр перенаселений. Тому здебільшого приймають в інші міста та села. З вимушеними переселенцями регулярно проводять роботу. Понад 1000 дітей почали навчання дистанційно, разом з ужгородцями. Також ми провели таку інформаційну роботу, і ми зараз залучаємо громадян, які у нас тимчасово проживають, до роботи в нашому місті для надання нам допомоги. Ми з 1 квітня оголосили місячних благоустрій, щоб вони їх там також могли залучити. Ми збираємо зараз інформацію від громадян, які у нас проживають, про їхні професії, щоб ми могли мати інформацію, хто у нас проживає, і щоб при потребі ми могли їх залучати до роботи, тому що от є в нас інформація, що переїжджає до нас бізнес, що ми вже знали, які в нас території громадян проживають. Проводять роботу з підприємствами, надають інформацію про потребу в робочій силі. Найбільша була потреба в нас в Закарпатті, зокрема місті Ужгород, це сфера обслуговування, це сфера харчування, це побутове обслуговування, це там медичне обслуговування, там це особливо приватний сектор. У нас не вистачало молодшого і середньої ланки медичних працівників. Це отже було сказано, буде зустріч за ІТ сферою, щоб також їх сюди залучати. Є багато, наприклад, приїхало освітян, де вони зараз проживають тимчасово в наших там закладах комунальних, це освіти. Десь вони вже комунікують з нашими освітянами, що десь можливо надавати їм такі свої послуги в плані роботи. На брифінгу обговорили роботу підприємств та їх участь у підтримці переселенців та допомозі з тимчасовим житлом. Ми почали самі з хлопцями шукати в поляні недобудовані багатоповерхові будинки. І ми таке знайшли. На території сонячного Закарпаття, на вулиці Європейській, 27, є такі спарені п'ятиповерхові котеджі однопід'їзні. І ми взяли повністю з нуля. Тобто ми зайшли, де був тільки були штукатурні стіни. Ні електрики, ні сантехніки, ні комунікації, нічого не було. І ці два хлопця, ми взялися за діло, і ми цих 5 поверхів бабахнули за тиждень. Керівник прес-центру «Укрінформу» приїхав на Закарпаття з Київської області та розповів про адаптацію до нових реалій. За його словами, Закарпаття затишний та теплий прихисток для потребуючих. Ми їхали до Закарпаття етапами. Спочатку були на Вінниччині, потім були на Житомирщині, потім навіть у Рівному ночували. Але всюди бахкало. Ми доїхали до Закарпаття. Спасибі, тут є добрі люди, родичі, знайомі, які прийняли, щиро прийняли, щедро прийняли. І ми їм за це дуже вдячні. Тут, виявляється, можна не тільки знайти прихисток, можна і розгорнути віддалене робоче місце. Ситуація з продуктами харчування, пальним та наданням тимчасового житла контрольована. Крім цього, одна з європейських країн планує допомогти побудувати в Ужгороді новий мікрорайон з усією необхідною інфраструктурою.